Треба наголосити, що зараз ця пандемія, да, вона не вакцинована стає. Тому тут дуже важливо, що всі вакциновані люди, вони будуть, можна сказати, повертатися скоріше до звичайного життя, ніж ті, хто не вакцинований. І цей меседж, в тому числі волонтери, коли озвучували, це мотивувало людей для того, щоб вони прийшли і вакцинувалися. З приводу, ну таке, от, що точно додав проєкт, це більше розуміння і саме емоції. Да? Тому що на вакцинацію ходили з кумом, тому що так не так страшно. На вакцинацію ходили ну, після того, як до цього за день ми бачили, що відмовлялися, потім прийшов один день і приходили, вакцинувалися. Навіть ті, хто казав, що ні, я не зроблю, потім бачили, що вакцинують. З приводу самого проєкту дуже цікавий для нас, в тому числі, досвід, і він, можна сказати, новий, тому що він безпосередньо ми бачимо не просто, що ми проводимо кампанію інформаційну, це змінює думку, а ми і так тісно співпрацюємо з медичною спільнотою, що ми одразу на наступний день або ввечері вже бачимо результат. Що ми провели якусь зустріч, пішли, поговорили волонтери або розмістили інформацію в Вайбері на дошці оголошення сільської ради, і ми завтра чуємо цей зворотний зв'язок у вигляді конкретно, заради чого цей проєкт був. Це конкретні щеплення. І це, ну, дуже мотивувало.